Привіт, криптоентузіаст! В цьому відео ми будемо прогнозувати з тобою ціну біткоїна на 2024-2025 рік. Дивися це відео до кінця та дізнайся, як ти зможеш збільшити свої початкові інвестиції в 10-30 разів до кінця цього циклу криптовалют. Сьогодні я розкрию тобі свою секретну торгову карту на 2024-2025 рік для криптовалютного ринку. Ця карта стане твоїм надійним орієнтиром і допоможе тобі приймати більш чіткі торгові та інвестиційні рішення. Багато трейдерів та інвесторів знають, що криптовалютний ринок циклічний, як і будь-який інший ринок. Циклічність дає нам розуміння того, що ціна постійно повторюється, і це дає нам можливість передбачити майбутню поведінку ціни. На цьому графіку я показав циклічність біткоїна. Ти можеш чітко помітити, що на ринку є дві основних фази, два основних періоди. Перший період – це період росту, і другий період – період зниження. І ціна постійно повторюється, змінюючи період росту на період падіння і період падіння на період росту. Отже, переходимо до прогнозу біткоїна та спробуємо передбачити ціну біткоїна в 2024-2025 році. На цьому графіку я зробив порівняння між циклами, між теперішнім циклом та циклами 2015-17 років та 2019-2021 років. На цьому моменті зупинись і подивись уважно на цей графік. Чи помітив ти вже схожість між кожним циклом? Так, частково ціна розбігається, але кореляція вище 70%. Це говорить нам про те, що схожість надзвичайно висока, і це дуже високий показник для криптовалютного ринку. Варто зазначити, що ведмежа фаза падіння вже закінчилася. На даний момент ринок перейшов і знаходиться в фазі накопичення. Вже дуже скоро ринок перейде в фазу росту. З великою ймовірністю це відбудеться з початку 2024 року і буде продовжуватися до початку 2025 року. Тепер подивіться на цей графік і зверніть увагу на поточну ситуацію. Цей період відносно циклів біткоін знаходився в фазі накопичення. Фаза накопичення – це досить нудний період, під час якого майже не відбувається значних рухів вгору або вниз, і ринок в основному знаходиться в такому бічному тренді. В обох минулих циклах фаза накопичення тривала близько 200 днів, після чого відбувався вихід з накопичення та стрімкий ріст. На даний момент ціна знаходиться в фазі накопичення приблизно 190 днів. Якщо орієнтуватися на минуле, то залишилось приблизно декілька тижнів до початку росту. До речі, цей сценарій досить чітко вписується відносно місяців. Вересень завжди майже один з найгірших місяців для фінансових ринків. І саме це ти можеш бачити в цій таблиці. Той час, як жовтень був місяцем росту і одним з найкращих місяців для біткоїна. Зараз дуже багато людей очікують падіння ціни. Нещодавно в своєму твіттер-аккаунті я проводив опитування і запитав свою аудиторію про те, як ви вважаєте, що на ринку станеться швидше. Біткоін досягне 20 тисяч доларів або 30 тисяч доларів. За що більшість, майже 60% людей, проголосували за те, що біткоін продовжить своє падіння і швидше досягне 20 тисяч доларів. Зазвичай, згідно за правилами, ринок рухається проти думки більшості. Дійсно, на рівнях 19-20 тисяч доларів знаходиться дуже велика кількість ліквідності, і я би особисто був би радий, якби біткоін знизився до цієї зони. Проте більшість факторів говорить нам, що в жовтні 2023 року ринок буде знаходитися в фазі росту. Я не буду намагатися спрогнозувати цілі цього росту, але скоріше за все біткоін зможе досягти такого рівня, як 36 тисяч доларів. Можливо, навіть ціні вдасться досягти рівня 40 тисяч доларів і вище. Це все я буду аналізувати вже більш локально, але хочу додатково зазначити декілька цікавих закономірностей. В минулих циклах ріст відбувався в дві хвилі і тривав приблизно півтора місяці. Очікую, що ці закономірності також повторяться і ринок буде знаходитися до середини листопада у фазі росту. Далі переходимо до прогнозування ціни біткоїна в період листопад-грудень 2023 року. В середині листопаду я би очікував розвороту ціни і вже ближче до кінця року сильного останнього падіння. Поки що неможливо передбачити цілі падіння, ціна може знизитися до 30 тисяч доларів і протестувати верхню межу довгого накопичення, а може навіть знизитися до 19 тисяч доларів. Все буде залежати від того, наскільки сильно виросте ринок в жовтні 2023 року. У циклі 2015-17 років ринок знизився на 40%, а в циклі 2019-2021 року падіння становило більше 60%. Падіння біткоїна в грудні 2023 року буде новорічним подарунком, тому слідкуйте за ціною, не пропустіть цю можливість купити біткоін перед початком будь-чого ринку. З початку 2024 року і до середини весни криптовалютний ринок з великою ймовірністю буде знаходитися в повільному висхідному тренді. Так само, як це відбувалося в минулих циклах. Приблизно в березні, в квітні 2024 року на криптовалютному ринку відбудеться дуже важлива подія – халвінг біткоїна. Я не буду вдаватися до деталей і розповідати про те, що таке халвінг біткоїна, але хочу зазначити те, що кожного разу після халвінгу в минулих циклах відбувався стрімкий ріст. За моєю картою, в цей період можна очікувати росту та штурму історичних максимумів 69-70 тисяч доларів. В цей час та
також варто очікувати велику кількість позитивних новин. Можливо, навіть в цей період варто очікувати прийняття Bitcoin ETF. Після того, як Bitcoin оновить історичні максимуми, ціна почне шаленими темпами зростати. В цей період ви вже можете починати купувати альткоїни, так як велика кількість ліквідності буде перетікати з біткоїна в альткоїни. І на ринку нарешті почнеться довгоочікуваний альтсезон. В кінці 2024-го, на початку 2025-го року, біткоін з великою ймовірністю досягне відмітку 100 тисяч доларів. Дуже важливий психологічний рівень. Це в свою користь призведе до неконтрольованої манії ринку. Ви помітите, як засоби масової інформації почнуть говорити про біткоін та криптовалюти. Величезна маса новачків, які просто повний нуль в трейдингу та інвестиціях, почнуть брати свої накопичення та бігти на криптовалютний ринок, купувати криптовалюту, альткоїни, біткоін і все інше. В цей час великі гравці, як їх ще прийнято називати кити, почнуть продавати свою криптовалюту новачкам. Цей період будьте обачні, адже кінець вже близько. Лютий, травень 2025 року. Останні місяці будь-чого ринку. На цьому етапі ви, мабуть, помітили, що цикли почали відрізнятися, але все ж таки динаміка зберігається. Падіння ціни, корекція і остання хвиля росту. Системи, моделі та індикатори говорять нам різні цілі для циклу цього ринку криптовалют. Я схиляюся до того, що новими історичними максимумами біткоїна у 2025 році буде зона 130-170 тисяч доларів. Вся наведена інформація в цьому відео подається виключно із інформаційною метою і не є рекомендацією для того, щоб почати купувати або продавати криптовалюту. Хочу зазначити, що ця карта є моїм орієнтиром, але ніяк не моєю торговою стратегією. Ця карта допомагає мені регулювати мій рівень ризику. В той час, як головна моя стратегія та система, на яку я готовий покласти власні кошти, це комплекс із торгових індикаторів, які говорять мені, коли потрібно купувати та продавати криптовалюту. Власне, і сигналами цих стратегій я керуюся. Одна з головних моїх систем – система Greenwich, і нещодавно я записав про неї відео, тому переходь і дивись про неї більш детально.